Бійкою, затриманнями і кримінальною справою закінчилися нелегальні нічні перегони у Рівному. Усе відбувалося на паркувальному майданчику одного з торговельних центрів, які вподобали місцеві дрифтери. Про все докладніше розкажуть наші кореспонденти. Ось вони, нічні розваги рівненських дрифтерів. І в будні, і в вихідні паркувальна зона одного з торгових центрів перетворюється на майданчик для перегонів. Раніше там приїжджали хлопці на «Жигуля» і стояли собі, спілкувалися. Ніхто не крутив, ніхто нічого. Потім це все переростало все більше, з'являлись більше люди, які розуміють, що їм нічого за це не буде. Мешканці сусідніх будинків, скажуть, втомилися від реву моторів і скрипу гальм. Навіть без глушителя ганяти невозможно. А тут же в основному будинку одні пенсіонери. А хочуть при цьому це саме. При такій погоді вікна пооткривають, балкони пооткривають. Щоб свіже повітря зайшло, хоч поспати нормально. Субота, 11 серпня, на парковці біля торгового центру, крім автогонців, жителі найближчих будинків. Просять дрифтерів не шуміти. Поліція бере територію в оточення. Спочатку все мирно. Та ось на парковку проривається бус. Кілька віражів і поліція поривається зупинити дрифтера. Той таранить поліцейський «Пріус» і продовжує рух уже із копом на капоті. На парковці з'являється близько сотні невідомих у балаклавах. Битами вони розтрощили два припарковані автомобілі, розповідають очевидці. Хто ці люди, досі невідомо ні дрифтерам, ні поліцейським. Постраждали автомобілі людей, які взагалі не мають відношення ні до дрифту, ні до якихось нелегальних змагань чи то, якби, зборів. У копів теж втрати. Два розбитих «Пріуси» і троє травмованих патрульних. В нас є одна затримана особа, яка чинила опір працівникам поліції, яка пошкодила, протаранила поліцейське авто. Відповідно, що до нього порушено кримінальне провадження, погроза або насильство працівнику правоохоронного органу. Також в результаті цих всіх дій був складений один адмінматеріал. Перегони незаконні, нагадують дрифтерам у поліції. І обіцяють. Вже неодноразово складалися адміністративні матеріали. Майбутнє буде набагато більш жорсткіше і комплексне реагування. Таких ситуацій не було б, якби у автогонців був майданчик для тренувань, нарікають любителі екстриму. Та поки що спеціального треку для перегонів немає. І місцеві сподіваються, що поліція таки вгамує дрифтерів. Юлія Касян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне.